Готуємо смачнюще печиво на смальці. Вітаю вас на каналі «Готуємо з Олесою Піжик». Друзі, після рецепту наполеону на смальцеві від вас прийшло чимало запитів на іншу випічку, яка готується на смальцеві. Ну що ж, сьогодні з радістю поділюся з вами рецептом свого дитинства. Це пісочне печиво на смальцеві. Ось такі от пальчики в цукровій пудрі. Аромати просто не передати. Тому готуйте обов'язково, смакуйте, і нехай вам це принесе приємні спогади, як і мені. Ну, дуже смачне печиво, друзі. Дуже смачне, тому обов'язково зберігайте рецепт. І тим паче, для його приготування необхідно всього декілька інгредієнтів. Зараз вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу, або все можете знайти в описі під цим відео. Отже, з чого ми починаємо? В миску, де будемо замішувати тісто, висипаємо вже просіяне борошно, до нього додаємо цукрову пудру або цукор, розпушувач, сіль і спеції для випічки. Все гарненько перемішуємо і додаю смалець. І ложечкою ось так розбиваємо, утворюється така крихта масляно-борошняна. Добре, тепер додаємо сметанку, в мене жирність 20%. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім гарнесенько рукою. Воно дуже-дуже легко вимішується, еластична, погляньте, і дуже ароматне. Ось так. Перекладаю його, друзі, в іншу миску, накрию зверху плівкою і поставлю до холодильника мінімум на 1 годинку. Хочете швидше, хвилин на 20-15 в морозильну камеру. Потім з ним легше буде працювати. Все, через годинку я вже підготувала деку, вімкнула на 180 градусів духову шафу. І буду працювати. Розділяйте на зручну кількість. Тісто ось так розкачуємо, присипте робочу поверхню борошном, та як звичайне печивко, схоже на формування рогаликів. Ось так роблю гарнесеньку форму тарілкою. Розділяємо на будь-яку кількість секторів, враховуючи те, якої величини хочете отримати печивку. І ось так скручуємо. Можете використати будь-яку начинку. Повидло, згущене варене молоко і так далі. Все на дечко. Ось так все виглядає. І формуємо так, допоки не заповнимо все деку. Лишайте між печивком місце, бо воно збільшиться, звісно. Ось так все випікаємо 15 хвилин при 180 градусах. Ось так виглядає готове печивко. Можна лишити так, як є, але я хочу його щедро викупати у цукровій пудрі. Ось так кладу в миску, воно ще тепленьке. Далі беремо цукрову пудру, будьте щедрими, і ось так купаємо. Ретельно-ретельно. Бачите? Ну, дуже апетитно. Все готове, викупане в цукровій пудрі печивко, перекладаємо на тарілочку, тим часом чайок вже має заваритися. Ось так і готуємо іншу порцію. І ось так готове печивко виглядає, бачите, дуже апетитне, яке воно ароматне. Зараз ми розламаємо і поглянемо, яке воно виходить всередині. А в роті воно просто тане. Погляньте, по-перше, це красиво. Нарядно до столу подати, до будь-якого можна, або і так до чая. І погляньте, яке воно всередині. Тане в роті, друзі, тому готуйте. Якщо рецепт вам сподобався, якщо ви полюбляєте таку випічку, обов'язково натисніть на вподобайку, підписуйтесь, якщо ще не зробили до цих пір цього. І, звісно ж, натискайте на дзвіночки, тому що скоро на вас чекає ще один чудовий рецепт. Але це вже буде потім.